Знецінення гривні? Що чекає на національну валюту після відставки голови Нацбанку? Та до чого тут рейтинги влади? Про це говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це пост-шоу проєкту «Говорить Великий Львів». Цього тижня голова Нацбанку Яків Смолій подав у відставку. І це попри те, що раніше він мав намір залишатися на цій посаді до кінця своєї каденції – 2025 року. Зі слів самого Смолія, це рішення обґрунтоване тим, що на нього систематично чинили політичний тиск. Цей тиск відбувався на Національний банк протягом останнього півроку. Ми повинні згадати, який взагалі шалений спротив нинішньому керівництву Національного банку чинили певні олігархічні групи. Зокрема, пан Коломойський зі своїми групами впливу в парламенті, влаштовуючи акції протесту і різні провокації під Національним банком. Тобто сукупність цих подій свідчить про те, що пан Яків Смолій перестав бути зручним для теперішньої влади, для влади Зеленського, і фактично влада зробила все, щоб він пішов зі своєї посади. Фактично найбільша загроза полягає в тому, що ми втрачаємо суб'єктність і незалежність чи не останньої неузурпованої в Україні інституції. Тому абсолютно зрозуміло, що пану Зеленському потрібно поставити на цю посаду чергову свою маріонетку, яка буде просто виконувати ті завдання, які буде ставити перед ним Офіс Президента України. Тому, на мою думку, політично ми бачимо зараз, що Національний банк України, так би мовити, підчищають під нову кандидатуру. Зважаючи на це, в мене є дві новини. Одна хороша. Ми станемо мільйонерами. Інша – не дуже. Такими мільйонерами, як в 90-х. Це така остаточна зачистка поля під президента Зеленського. І питання, яке потрібно вирішити, камінь спіткання, який став між Зеленським і керівником Нацбанку, це не тільки олігархи, це не тільки особиста помста олігархів, в тому числі і Коломойського. Це в першу чергу питання друкувати чи не друкувати додаткові кошти, проводити емісію перед місцевими виборами чи не проводити емісію. І в цьому, в цій дискусії так виглядає, що сьогоднішня влада перемогла, і вона, поставивши свого керівника Національного банку, почне друкувати кошти, роздасть їх перед виборами українцям, тому що сьогодні в бюджеті немає грошей, і таким чином постарається повернути собі хоча б якісь відсотки на місцевих виборах. А можливо, якщо добре піде, то буде пробувати провадити і позачергові парламентські вибори. Все це спрямоване для того, щоб включити друкарський станок і таким чином постаратися зібрати чергові дивіденди. І дійсно, з таким-то рівнем довіри чинній владі доведеться буквально по крихтах збирати собі, ну, хоч якісь відсотки на місцевих виборах. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз усіх українців хвилює лише одне. І це не ім'я нового голови Нацбанку. Люди переймаються, чи не призведе відставка Смолія до нового зростання курсу валют. В Мінфіні переконують, що його звільнення аж ніяк не вплине на міцність гривні. Однак, якщо зараз подивитися на курс валют у обмінниках, можна побачити, що долар трошки підскочив. Перший елемент, власне, який ми повинні розуміти, що впливає на курс, це, власне, настрої і ті черги, які вибудовуються в кантор. Чи купляти національну валюту, чи здавати національну валюту. Тому, якби, тут також треба розуміти, що кожен з нас має цей вибір, і ми на це впливаємо. І якщо цієї паніки не буде, і буде професійна політика, в тому числі в комунікації з населенням, то це є великий шанс для того, щоб оті всі політичні коливання, вони не відобразились на простих українцях, тому що завжди сплачує, зрештою, прості українці за те, що наша валюта знецінюється. Тому перше, що я закликаю, це не поширювати панічних настроїв. Ситуація доволі патова. З одного боку, валюта росте, бо її масово скуповують. І запобігти цьому можна, проявивши патріотизм та залишивши збереження в гривнях. Втім, що робити, якщо прояв патріотизму може стати проявом недалекоглядності? Бо якщо гривня таки знеціниться,
то частина грошей де-факто згорить. Напишіть нам в коментарях, що ви збираєтесь робити із цим. Допомогти нам визначитися із внутрішніми ваганнями могла б влада, якби запевнила у подальшій міцності позиції України. Але, як показують соціологічні дослідження, довіра українців до дій та слів влади просто тане на очах. В Україні настав, так би мовити, переломний момент. Вперше кількість тих, хто не схвалює дії та заяви президента, перевищила тих, хто його підтримує. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. І давайте не будемо цьому аж сильно дивуватися. Падіння рейтингів Зеленського було прогнозованим. І взагалі я вважаю, що вони мали б просісти ще значно раніше, якби не коронавірус. Поки люди сиділи на карантині, їх мало цікавили глобальні реформи чи зміни в країні. О, кабельні пішли. Будемо боротися з коронавірусом. Право три рази, вліво три рази. Обкурюємо корону. Господи. На такій пасивності українців і тримався рейтинг Зеленського майже цілу весну. А зараз карантин послабили, люди повиходили з домівок, ну і маємо те, що маємо. Взагалі Зеленський – це справжній феномен в українській політиці. Слуга народу. Такий кредит довіри, як в нього, не мав жоден президент. Однак щось пішло не так. Здається, Зеленський просто забувся, що він реальний президент, а не серіальний Голобородько. Дуже часто люди, які хочуть прийти до влади, не до кінця розуміючи, що таке це влада, обіцяють несусвітні речі і в першу чергу обіцяють те, що хочуть просто почути люди. І люди, деколи доведені до зневіри, просто намагаються повірити в якесь чудо, яке насправді не станеться. Тому що люди дивилися, там, скажімо, виборча кампанія Зеленського, знову ж таки повторю, там, хороший, гарний фільм. Всі бачили, як президент їздить на ровері, як він там всіх сажає, як він там все робить. І люди повірили, що, можливо, щось таке станеться. Пройшов рік, а це все мильна бульбашка, нічого не сталося. Ніяких реформ не сталося, зарплати не піднялися. Очевидно, люди не бачать тих всіх втілення тих всіх обіцянок, про які говорив Володимир Зеленський і його команда. Крім того, вони бачать достатньо примітивних людей, які то про корабельні, перепрошую, сосни говорять, то про якихось не таких дітей. Це щодня відбувається, те, що на сленгу називають зашкваром, так суспільство теж за всім цим спостерігає. І очевидно, люди розчаровуються. Частина переходить до Європейської солідарності, частина до ПЗЖ, частина взагалі губиться, не довіряє Зеленському, країна регіоналізується. Мені дуже шкода, що країна може, по суті, розколотися ідеологічно і регіонально, і що країна-агресор, тобто Росія, очевидно, може тим скористатися, і ми будемо стояти перед дуже серйозними викликами восени, я думаю, знову. За дослідженнями соціологів, українці і справді поки не бачать виконання передвиборних обіцянок. Але, можливо, надія ще живріє? Ніхто не дозволить зливати справи Майдану. Наша економіка зростатиме по 5-7% на рік. Впевнено наближаємось до припинення війни і до миру. Напишіть нам, чи ви ще досі вірите, що Зеленський може виконати свої обіцянки. Говорити про те, що там, мінус 4-3, там вже навіть не говориться. Але говорити про те, що у нього зараз сипеться, так сипеться.
Але він має запас, гандикап. І він зараз навіть не думає, щоб виконувати свої обіцянки. А він і ніколи і не ставив собі за мету їх виконувати. Прийде виборча кампанія, вони придумають собі якийсь новий, то, що люди хочуть побачити, чи новий старий, чи новий новий, чи ще щось новішого, запудрять мозки через медіа і буде все гарно буде. Тому тенденція є. Те, що люди зараз бачать, що з телевізійного, ну, телевізійної людини, державного чиновника або державного мужа не виходить, так не виходить. Але людина ще має собі запас часу, і вони знають про це, і вони не переживають дуже. І на сам кінець не можу оминути теми суду над Петром Порошенком. 1 липня він приїхав до Державного бюро розслідувань, проте свідчити відмовився. Порошенка підозрюють в тому, що він, ще будучи президентом, підбурив очільника служби зовнішньої розвідки перевищити свої повноваження та призначити заступником Сергія Симочка. Насправді справ проти Порошенка хоч греблю гати. Одні відкривають, інші закривають за відсутності доказів. Вперше за роки незалежності України ми створюємо прецедент, який руйнує касту недоторканих. Тому пропоную чинному народному депутату України продемонструвати співгромадянам власним прикладом повагу до закону, до створених правоохоронних органів та реформованих судів, скористатись правом на захист в спосіб, передбачений законом, і доводити в суді свою невинуватість. І перелік звинувачень доволі незвичний. Сатомос – розпалювання ворожнечі. За наказ обороняти Керченську протоку – державна зрада. А що справжніх зрадників вже посадили? Остановіться! Прихильники Порошенка вважають цю справу шитою нитками, а міжнародна спільнота заявляє про політичні переслідування. Дуже багато депутатів сьогодні зробили заяву, що це політично мотивована справа, що це судилище, що це, ну, зараз це є велике шкідництво для України. І насправді вони чітко розставляють всі точки. Так, напевно, це не до кінця зреформована суддівська система. Сьогодні це абсолютно повна імітація якогось такого окремого політичного замовлення, тому що там замовником тих справ є дуже одіозна особа, яка 5 років не була в Україні, а це Портнов. І ми маємо дуже складну сьогодні ситуацію з точки зору тих іноземних партнерів, довіри до України і того позорища, яке сьогодні організоване. Це є неправильно, це є неприпустимо, і це дуже шкодить власне імідж України. Мені ж це виглядає як вже добре сформована українська традиція – садити своїх попередників. Що в Україні не змінюється? Приходить новий президент, починає розправлятися з попереднім. Якби замість Зеленського, допустимо, був представник колишньої опозиційної сили, там, допустимо, Бойко, так? Чи, допустимо, там хто-небудь інший, ми могли б говорити, так, це є якась помста, це якісь політичні переслідування. Я не є адвокат і я не є прокурор. Я просто вважаю, що в тій ситуації, те, що відбувається, ну, ви розумієте, говорити, що це політичні переслідування, мені просто смішно. Ну, які політичні переслідування можуть бути у людей, допустимо, які працювали при Азарові разом з Порошенком в одному кабінеті міністрів? А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, традиційно підтримайте мене вподобайкою. Стежте за нашими оновленнями, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах та не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!